На території замку Паланок влаштували співочий вечір. Перед глядачами виступали хлопчики та юнаки Мукачівської хорової школи та гості із столиці. У цьому концерті беруть участь друзі, побратими. Це хор хлопчиків та юнаків Національної музичної академії України з Києва і хор хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи. Київський хор не вперше в Мукачеві, Мукачівський хор багаторазово був, звичайно, в Києві, ну, а сьогоднішній день об'єднав друзів в бажанні зробити цікавий мистецький захід. В цей вечір присутні почули традиційно українську хорову класику, західноєвропейські композиції та українські народні. Палітра програми концерту була різноманітною. Ми співаємо в історичному місті, в Мукачівському замку, і ця аура, і відповідний репертуар будуть сприяти десь перенесенню у якісь такі вищі світи духовності нашої історії, нашого минулого, але з яскравим таким поглядом в майбутнє. Столичні гості кажуть, готувалися до цього концерту дуже старано. Ми мали такий концерт в Чехії на територію замка, але в нашій рідній Україні вперше на території замку співаємо. Цей рік був насичений крупними формами. Ми співали і Моцарта крупні форми там, де із оркестрова музика. А це ми взяли з репертуару нашого, знаєте, який продовж років тримається. Тому привезли, вже згадали те, що ми виконували рік, два роки назад. Не менш раді візиту на Закарпаття і самі юні хористи. Я вже 4 роки буду 5-й починати. Мені дуже подобається в хорі. Ми будемо співати там багато пісень і різні. Мені дуже подобається, дуже вони подобаються. Ми вже тут далеко на перший раз. У нас дуже тісні відносини з хором, який нас приймає. І такі події, від таких подій мене завжди захоплює подих. Тому що кожен з нас – це індивідуальність, тому колектив – це теж дуже індивідуальна справа. А якщо два колектива таких збираються в один, то це від цього просто мурашки поки у шкірі. Музика, яка заворожує і надихає, лунала у стінах замку впродовж години. До концерту ми завжди ретельно готуємося, скільки треба, щоб голос був в співачому стані, ноти, щоб добре знав. Має бути співача постава. Я займаюся хором 6 років. Представники обох музичних закладів кажуть, сподіваються, що попереду в них не один десяток спільних концертів.